Росіяни в паніці через атаку дронів. Під Ставрополем прилетіло в нафтобазу, а у Брянську безпілотник влучив у будинок. У Москві вигадали креативний спосіб захиститися від БПЛА. Як саме, розповім за мить. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. Бавовна у Ставропольському краї. Безпілотник атакувала нафтобазу росіян у місті Світлоград. Момент удару потрапив на відео. Його зафіксували камери спостереження. Губернатор регіону заявив, що дрон упав на територію нафтобази, але не уточнив, наскільки критичними були пошкодження. Судячи з кадрів у мережі, після атаки спалахнула пожежа. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко звернув увагу, що Ставропольська нафтобаза розташована майже на 1000 кілометрів від кордону з Україною. У Москві вже неодноразово відчули на собі ударну силу БПЛА, тому почали завчасно готуватися до подібних атак. Окупанти обтягнули сіткою один із МПЗ. Йдеться про завод у Капотні, на якому у вересні вже лунали вибухи. Тоді внаслідок атаки безпілотників вийшла з ладу установка «Європлюс». Вона забезпечувала половину потужності із переробки нафти. Наскільки ефективно виявиться сітка навколо НПЗ, покаже час. Також тривожно була ніч у Брянську. Там один із дронів влетів у 9-поверхівку на вулиці Фокіна у Совєтському районі. Мешканці прокинулися від сильного вибуху приблизно пів на другу ночі. Кажуть, будівля захиталася, вікна повилітали, а в припаркованих автівках спрацювала сигналізація. У результаті удару нібито постраждав один із жителів. При цьому в пабліках припускають, що російські військові намагалися посадити БПЛА за допомогою РЕБ. У результаті той втратив висоту і влетів у будинок. Долетіли безпілотники навіть до Республіки Башкортостан, а це за 1500 кілометрів від України. Влучання підтвердив губернатор Радій Хабіров. Він стверджує, що один дрон упав на території підприємства, якого саме не уточнив. Інші два БПЛА, зі слів чиновника, впали у промзони. В усіх випадках нібито обійшлося без жертв. Нічні атаки безпілотників по Росії вже настільки увійшли в норму, що влада вже публікує рекомендації громадянам, як врятуватися від ударів. Наприклад, мерія Саратова порадила жителям під час атаки безпілотника на автомобіль різко гальмувати, вистрибувати і ховатися в укриття. Схоже, атаки дронів по містах РФ стають все більш масованими. Наприклад, тільки в Курській області за останню добу російська ППО нібито збила 61 БПЛА. Такі дані навів губернатор Олексій Смірнов. На Білгородщині вибухи лунали ще з вечора 31 жовтня. За півтори години окупанти нібито ліквідували 3 безпілотники, а потім упродовж ночі знищили ще стільки ж. У Міноборони РФ підсумували, що загалом перехопили та ліквідували 83 безпілотні літальні апарати. Зокрема, над територією Курської, Брянської областей, а також над окупованим Кримом, у Воронезькій, Орловській та Білгородських областях. Крім масштабного дронопаду, в Росії стається все більше диверсій. Невідомі знову спалили релейну шафу на залізниці у Казані. Компанія підтвердила, що пожежа виникла через втручання ззовні. Тепер потяги в обидві сторони рухаються із затримкою. У наступних випусках ми розкажемо про нові інциденти на території країни-агресорки. Тому підпишіться на канал і поставте вподобайку.